вами телеканал «Відкритий» і, як завжди, у цій порі новини. Для вас працює Вікторія Вахрушина, і ми зібрали у випуску головні події вівторка. За 2 доби Дніпропетровщина, як і вся Україна, перейде до жовтої зони карантину. Таке рішення прийняла Держкомісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. На Дніпропетровщині у фермерів працювали раби. Міграційна поліція звільнила з трудового рабства 60 людей. Замість ржавих спортивних снарядів – сучасний майданчик. У Божедарівській школі вперше за кілька десятиліть реконструюють шкільний стадіон. Відкритий легкоатлетичний чемпіонат Дніпра зібрав понад 300 студентів із 10 навчальних закладів. І про це та інше більш детально розкажуть наші журналісти. Ріст вдвічі. Ситуація з коронавірусом в Україні погіршується. Тільки за останню добу в країні зафіксували понад 5 тисяч нових інфікованих, повідомляють у Міністерстві охорони здоров'я України. У списку антилідерів – столиця, Львівська, Харківська, Одеська та Дніпропетровська області. Зокрема, на Дніпропетровщині минулої доби занедужали 422 мешканці, натомість 137 одужали, повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Більшість хворих у Дніпрі, Кривому Розі, Марганці, Жовтневі, Тих водах та Новомосковську. Загалом на Дніпропетровщині за весь час пандемії захворіли понад 143 тисячі мешканців, подолали недугу – майже 134 тисячі. У регіоні від ковід зробили понад 1 мільйон щеплень. Через зростання кількості інфікованих уже з 23 вересня вся Україна переходить у жовту карантинну зону. Таке рішення на черговому засіданні ухвалила Державна комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Під час жовтого рівня діятимуть певні обмеження. Вони стосуватимуться кількості відвідувачів кінотеатрів і театрів, не більше 50% заповненості залу. Спортзали і фітнес-центри можуть відвідувати не більш однієї людини на 10 квадратних метрів, а масові заходи – одна людина на 4 квадрати. Школи, дитсадки та виші працюватимуть за умови 80% вакцинованого персоналу принаймні однією дозою. У той же час в Україні можуть ввести обов'язкову вакцинацію проти коронавірусу. Про це заявив очільник МОЗ Віктор Ляшко. Він зазначив, наразі щеплення добровільне, однак уряд може внести деякі зміни. Зокрема, неодмінна вакцинація може торкнутися фахівців певних професій, зазначив Віктор Ляшко. Товар збув, відходи виніс до найближчого будинку. Так роблять деякі підприємці, які торгують на ринку, що на вулиці Байкальській у Дніпрі. Місцеві скаржаться на гори сміття з базару, якими завалюють їхні подвір'я щовечора. Покласти цьому край взялися інспектори міськради. На рейд з ними ходила і наша Галина Ізмайлова. Сіль малосольна. Подібне сміття щодня знаходять мешканці будинків на вулиці Байкальській та проспекті Слобожанському. Кожен вечір на територію наших дворів зносять з території оптової бази відходи, те, що вони недопродали, гнилі овочі в великих мішках. Це відбувається вечором, в темне час суток. З Байкальської бази приносять мішки, от бачите, отакі чорні мішки. Потім наші уборщики вбирають, і це постійно. А воно ж виходить, бачите, яка ванізм. Ця жінка торгує на ринку, що на Байкальській, малосольними оселедцями, іншою рибою. А куди ви викидаєте сміття? Ми возимо самі. Куди? На мусор. Люди кажуть, що ви у найближчих будинках, біля найближчих будинків. На прохання інспекторів показати договори на вивезення сміття чи будь-які інші документи, продавчиня пакує товар. Якісь документи є у вас? Нету. Нету. А на якій підставі ви здійснюєте діяльність? Втекла від інспекторів інша продавчиня, яка теж торгує рибою по сусідству. Загалом перевіряльники відвідали з десяток торговельних точок. У половини з них документів на вивезення сміття немає. Неодноразово ліквідовувалися стихійні сміттєзвалища, які знаходяться поруч з ринком. Для прикладу, у 2020 році було у декілька етапів було ліквідоване стихійне сміттєзвалище поруч з ринком.
обсягом понад 1000 тонн відходів. Чиї це відходи, так і не з'ясували, говорить Ярослав Крисько. Загалом у Дніпрі понад 400 стихійних звалищ. У тому числі, каже, і через те, що деякі підприємці Дніпра не хочуть платити, аби їхні сміття вивозили спецфірми. Нині таких торговців на Байкальському ринку зобов'язали за 2 дні укласти відповідні договори. Інакше їх оштрафують на 850 чи 1700 гривень. Галина Ізмайлова, Василь Самовар, Опен'юз, телеканал «Відкритий». На Дніпропетровщині у фермерів працювали раби. Співробітники міграційної поліції звільнили з трудового рабства 60 людей. За попередньою інформацією, члени злочинного угруповання вербували людей по всій Україні для роботи на своїх сільгоспогіддях. У власності фермерів було 500 гектарів полів у Дніпровському та Новомосковському районах. Людям обіцяли гідну платню, однак замість цього поселили їх у бараках і розплачувалися їжею. У ході слідства поліціянти затримали 3 чоловіків та провели обшуки у них вдома та на роботі. Вилучили зброю, набої, паспорти працівників, банківські картки, гроші та 3 автомобілі. Затриманим повідомили про підозру, триває досудове розслідування. Було проведено 18 санкціонованих обшуків, у ході яких встановлено 60 осіб, які утримувалися з метою трудової експлуатації. Наразі затримано 3 чоловіків у порядку статті 208 КПК України та вручено їм повідомлення про підозру за вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 149 Кримінального кодексу України. Дана стаття передбачає санкцію від 8 до 15 років позбавлення волі. Марихуана від льоду до льоду. У Синельниківському районі мешканці вирощували коноплі за усіма агроправилами. Для бізнесу наркофермери обрали покинуту ділянку на околиці одного із селищ, розгорнули там теплицю та обладнали її інноваційними системами підігріву, освітлення, поливу, підживлення ґрунту та повітря. У момент слідчих дій співробітники Служби безпеки України вилучили майже 1500 кущів марихуани. За цінами чорного ринку вартість врожаю оцінюється в 7 мільйонів гривень. Отриману рослинність ділки планували збувати на території України у роздріб. Правоохоронці з'ясовують, хто був причетний до наркофермерства та канали збуту марихуани. Замість багнюки та іржавих спортивних снарядів – сучасний майданчик. У Божедарівській громаді стартувала реконструкція шкільного стадіону. Місцеві кажуть, про осучаснення мріяли кілька десятиліть. Нині з нетерпінням чекають на завершення будівельних робіт. Демонтують старе спортивне приладдя, прибирають сухості, розплановують територію майбутнього футбольного поля. У Божедарівській опорній школі стартувала реконструкція стадіону. Учні та вчителі зізнаються, давно про це мріяли. Коли був дощ, ми грали в нашому спортзалі в школі. Теж там виносились ворота маленькі і грали в міні-футбол. А коли була просто тут сухо, там стояли ворота, була, піднімалась пиль, то всі не дихали і грали, ну, а вибору не було. Навчалася я теж в цій школі, закінчила цю школу. Ми тут займалися на цих же ж снарядах, які тут стоять спортивні. Оновлення спортивної інфраструктури зараз триває по всій Дніпропетровщині. На місці занедбаних спортмайданчиків зводять нові і сучасні. Все, щоб уроки фізкультури та заняття спортивних секцій проходили у зручних і безпечних умовах. Один із стадіонів будуємо в Божедарівці. Замість ржавих турніків – сучасне футбольне поле зі штучним газоном, ігрові майданчики, тенісні корти, безпечні бігові доріжки. Техніка вже працює на шкільному стадіоні. Підрядники розпочали із зонування території. Футбольне поле буде зі штучною травою і оснащене дренажною системою, аби грати можна було і в дощ. Готують підрядники і місце під баскетбольний майданчик. А ще там будуть ігрові зони, зона воркауту і смуга перешкод. Більше будемо задіювати дітей. Різні вікові групи не будуть разом у нас. Ну, все буде в належному стані, де ми бачили ці стадіони, вже зроблені в інших громадах. Сольоном Покров дуже прекрасно. Після завершення реконструкції на шкільному стадіоні облаштують і криті трибуни на 100 глядачів. Альона Вітрова, Ярослав Засоба, Опен'юз, телеканал «Відкритий».
Амбулаторія з нуля і відремонтовані відділення в лікарнях. У Кам'янському після будівництва відкрили першу амбулаторію в Романковому. Там обслуговуватимуть 6,5 тисяч жителів. А у двох медзакладах міста відремонтували два відділення. Зокрема, у 6-й амбулаторії з'явилося відділення спеціалізованої допомоги дітям, де прийматимуть офтальмолог, отоларинголог, хірург-травматолог та ендокринолог. Також вперше осучаснили педіатричне відділення в корпусі міської лікарні номер 9. Там облаштували двомісні палати, встановили нові меблі, відремонтували бокси. Дуже радіємо, тому що ті умови, які створені для лікарів, для наших маленьких діточок, вони дуже всіх радують. По-перше, діти дуже веселі, вони радіють нашим стінам, і для них слово «лікарня» вже не являється чимось таким страшенним. По-друге, у нас дуже радіють наші співробітники, бо вони таких умов для праці ще не мали. Больниця просто шикарною становиться. Нам курси масажів назначили, електрофорезів, виходить ЛФК, всім довольні. Один із основних напрямків нашої діяльності – це покращення матеріально-технічного стану медичних закладів. На даний час ми вже проводимо проєктування повного капітального ремонту всіх будівель 8-ї лікарні, 9-ї лікарні, а також утеплення основних корпусів 4-ї лікарні, 5-ї лікарні. На 50% виконано. У Дніпрі на житловому масиві Покровській у розпалі реконструкція вулиці Юрія Кондратюка. Там вже уклали нове дорожнє покриття, частину тротуарної плитки та змонтували ліхтарі з LED-освітленням. Коли планують завершити роботи, дізнавалися журналісти відкритого. Дніпрянка Галина Смирнова мешкає на вулиці Кондратюка вже зо три десятки років. Каже, за цей час вулицю капітально не ремонтували жодного разу. Повсюди були ями, а ввечері доводилося йти навпомацки, адже освітлення не було, розповідає жінка. Зараз вулиця змінюється кардинально. Не тільки я рада, рада всі жителі. З удовольствием ждуть окончання цього ремонту, щоб спокійно переходити. Улицы, не волноваться. Меняется и сам город, и меняется наш район. Все прекрасно. Реконструкція на вулиці Кондратюка у два етапи, розповідають підрядники. Наразі добігає кінця другий. Уже замінило освітлення, встановили сучасні LED-світильники. Практично всі підготовительні роботи по укладці тротуарної плітки всі зроблені. Значить, і плітка сама уложена вже більше половини. Значить, на этом участке, где мы сейчас присутствуем, значит, идет подсыпка того слоя, который должен быть по проекту. Это песок, щебень. Мы чуть-чуть усиливаем там. Песок, щебень, геотекстиль, отсев и плитка. На объекте працюють зо три десятки працівників та спецтехніка. Крім цього, на вулиці капітально відремонтували дощоприймач та замінили асфальтне покриття. Також для безпеки дніпрян встановлять металеву огорожу, яка розмежує тротуари проїжджу частину. Проходить дополнительний монтаж велосипедних дорожок, тротуарного покриття. В тому числі було удалено около сотні деревьев. На їх місце будуть висаджені порядка 120 деревьев і около 700 кустів. Тут будуть зони відпочинку. Детські площадки, спортивні площадки. Тут замінено повністю все освітлення, встановлені сучасні LED-світильники. Також по всій території у нас буде вложений газон і буде автоматичний полив. Місцеві з нетерпінням чекають завершення ремонту вулиці. Зараз дякую. Нам буде у нього магазин ходить добре. Ми всім доволі, бачимо, що буде порядок. На реконструкцію з міського бюджету виділили 42 мільйони гривень. Завершити роботи планують вже до початку листопада. Марія Требушенко, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий». У Дніпрі на житловому масиві «Тополя-1» встановлюють камеру відеоспостереження за муніципальною програмою «Безпечне місто». Мешканці самостійно вирішували, де змонтувати обладнання. Загалом на житломасиві з'являться практично півсотні відеокамер. До кінця 2021 року ще 150 на масивах «Покровський» та «Тополя-2». У міськраді кажуть, зробити своє подвір'я безпечнішим може кожен мікрорайон. Для цього треба згуртуватися та подати заявку. Перше, з чого потрібно почати, це з визначення таких активістів, які готові спільно з міською радою пройти по кожному там, будинку, по кожній вулиці,
визначитися з проблемою, зробити там чи колективне звернення, чи якщо вже є створений мікрорайонний комітет, чи інший орган самоорганізації населення, від комітету написати листа з зазначенням там план схеми, учасників процесу, відповідальних осіб. Мешканці можуть, по-перше, якби звертатися в звичайному режимі до нас і відповідно отримувати інформацію з цих камер. Це за допомогою електронних звернень, за допомогою на наших сторіночках ситуаційного центру, в Фейсбуці, Інстаграмі є спеціальні QR-коди, також деякі ми робили на деяких стовбах наліпки, от, відповідно з QR-кодами, де людина просто може просканувати QR-код і потрапити зразу на форму електронного звернення. Культура, Україна, театр. У Дніпрі відбудеться всеукраїнський фестиваль сучасної драматургії «Кут-30». Він проходитиме у Театрі драми та комедії з 29 вересня по 3 жовтня. Фест присвятили 30-й річниці Незалежності України. Він об'єднає акторів, режисерів, драматургів з різних куточків країни. Протягом 5 днів артисти з Києва, Одеси, Сєвєродонецька та Івано-Франківська покажуть вистави на національну тематику. Крім того, на «Кут-30» можна буде долучитися до майстер-класів і творчих лабораторій. Театри, які приїжджають, це трохи більша історія, ніж просто подивитись виставу. Це театри, які в часи війни в країні, карантину, пандемії, вони є успішними. Вони збирають не просто зали, вони збирають дискусії. І тому дуже хочеться, щоб зацікавленість в цих запрошеннях була височенна. Український театр живий, він розвивається, і йому є що сказати. Метою фестивалю було те, ми хотіли об'єднати театральне суспільство навколо ідеї незалежності, популяризація українського театру, а також підвищення рівня, культурного рівня українського суспільства. Студенти Дніпропетровщини вийшли на бігові доріжки спорткомплексу «Олімпійські резерви». Традиційний легкоатлетичний чемпіонат серед вишів Дніпра зібрав понад 300 студентів із 10 навчальних закладів. Про героїв першого дня змагань розповість В'ячеслав Куліш. Фінал чоловічої 100-метрівки. Стрімко тануть лічені секунди, і першим фініш перетинає студент металургійної академії Владлен Василенко. Його переможний час – 11 секунд. Пробіг і не помітив суперників, каже спортсмен. Спокійно, як і забіг, і фінал, спокійно. Просто головного суперника зняли, і тому не напрягався особо. На метрах 30-40, коли всі почали зажиматися, я просто розпустився і вийшов. А так чоловіки розпочинають боротьбу на дистанції 400 метрів. Моментально зі старту відірвався від опонентів студент Дніпропетровського спортивного коледжу Євген Худолій. Коло здолав за 50 секунд. Сьогодні вітер, тому приходилось більше нагинатися при старті і віддавати всі сили старту. Завжди ми розподіляємо силу на 400 метрів, а тут з самого початку ми бігли в повну силу, щоб в кінці вже добігти до фінішу. У секторі для стрибків у висоту серед жінок на чемпіонство претендували 3 спортсменки. У результаті цей стрибок на 1 метр 50 сантиметрів вивів на перше місце Анастасію Кононову. 17-річна студентка будівельного коледжу зізнається, це був її день. Сьогодні не нервничала, так налегке, можна сказати. Прийшла, взяла. Натомість у чоловічих стрибках у довжину за перемогу змагалися 38 легкоатлетів. Найкращим у цій компанії виявився студент Кам'янського коледжу фізичного виховання Ілля Білоус. Він стрибув на 7 метрів і 5 сантиметрів. Надіявся побольше, тому що лічний у мене 7,22. Тобто їхав, по крайній мірі, може пригнути стільки ж, а надіявся і на краще. Тобто, ну, помішали немного погодні умови, тобто збили немного вітер сильний. Другого дня змагань студенти розіграли ще кілька комплектів медалей. У бар'єрному бігу, потрійному стрибку, штовханні ядра та естафетах. У командному залі переможцями легкоатлетичного чемпіонату серед вишів Дніпра стали студенти Придніпровської державної академії фізичного виховання і спорту та Дніпровського коледжу будівельно-монтажних технологій. В'ячеслав Куліш, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий».
Майже сотня вихованців з більш ніж 10 спортклубів області влаштувала для дніпрян спортивне свято. Усіх в яхт-клубі «Січ» на фестиваль бойових мистецтв «Хардкомбат» зібрала Дніпровська федерація бойових мистецтв. Комбат самозахист ІКО. Покликання фесту – залучити до спорту якомога більше молоді. Фестиваль прийшов під гаслом «Здорова нація – сила держави». По життю друзі на ринзі суперники. Богдан в боксі 6 років, Дмитро – півтора. Ощущення, що це між мандражом і якимось впливом емоцій, не позитив, а то ли агресії, то ли що, не знаю. Будто хотілося зробити так, щоб все показало, що я виграв. Тренування 6 разів на тиждень, по 2 години з тренером, година-півтори вдома. У мене вдома стоїть небольшой зал, я там буваю, делаю немного силові упражнення, типу кач. Скакалки прыгаю, з гантелями працюю, ну і на скакалки прыгаю. Специфіка дитячого боксу, діти, вони, звісно, більш в дитячому. Ну, в детском возрасте они более подвижны, более, делают много лишних движений, более эмоциональные в плане. А взрослый бокс, он более сдержанный, более агрессивный, более жесткий. Софія Турбініна – срібна призерка чемпіонату Європи з боксу. І на фесті вона б'ється зі своїм тренером. Подивіться на цю просто неймовірну швидкість. Дівчина каже, у повсякденному житті ніхто не наважується до неї чіплятись. Саме цього прагнув батько, коли привів доньку на бокс. З самого дитинства він, мабуть, мене привчив до спорту, він навчив підтягуватися, віджиматися. Іменно він во мені зародив цю тягу до спорту. Останні роки – наплив дівчат до секції з боксу, каже тренер дівчини Ігор Мацюк. Батьки хочуть, аби дівчата могли постояти за себе, і бокс у цьому дуже ефективний. Наносять удар, дати здачі. Один, можна дати здачі, один. Один нанесли, два комбінація. От, захистились, повторна атака, повторна контратака. Це дуже цікаво, ліпити, слухають. Але не тільки самозахист потрібен молоді, каже співорганізатор фестивалю бойових мистецтв «Хардкомбат» Олександр Цурпіков. А ще сила духу та здорове тіло. Ми хочемо створити єдиноборство, щоб люди, які там в соцсетях, дітвора в соцсетях, побачивши це і прийшли в спортзал тренуватися, щоб вони теж разом з нами вибирали путь дисципліни, саморозвиття. Коли тренуєш тіло, дух і разом в стороні стояти не буде, він буде всесторонньо розвиватися теж. Тут немає ні переможців, ні переможених. Показові виступи, аби містяни, які прогулюються ось тут за кілька метрів, могли побачити і відчути переваги здорового способу життя. Олександр Тушченко, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Це була остання інформація на цю годину. Після новин дивіться програму «Шах і мат». В гості до студії завітає відомий київський художник Юрій Шевченко. Він розкаже про сучасне мистецтво та його роль у житті суспільства. А я з вами прощаюся, бажаю гарного завершення робочого дня. Нагадую, що більше інформації можна прочитати на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте на нашому YouTube-каналі. Якщо ж маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068-123-48-54. Залишайтесь відкритим та вірте у краще!